Відлига в Саудівській Аравії вперше тамтешнім жінкам дозволили подорожувати без дозволу чоловіка. На які ще поступки пішов уряд королівства та чому рішення не всім до вподоби, знає Анна Філь. Рік тому чимало саудиток уперше сіли за кермо автомобіля. Відтепер жінки можуть ще й поїхати на ньому куди завгодно. Щойно дівчині виповнилося 21. Вона має право самостійно оформити закордонний паспорт і рушити у подорож без дозволу чоловіка-опікуна. Новий указ скасовує багаторічну традицію, за якою батько, чоловік чи брат супроводжують жінку усюди за межами оселі. Я дуже щаслива. Мені буде набагато легше працювати, переїжджати з місця на місце, влаштовувати виставки так само, як це роблять чоловіки. Змінам радіють і туроператори, чекають на великий потік клієнток. Таке рішення матиме позитивні економічні наслідки для нас. Більше жінок звертатимуться до турагентств, щоб забронювати квитки, готелі, орендувати автомобіль. Водночас чимало жінок налаштовані скептично. Мовляв, суспільство не готове, а традиція сильніша за букву закону. Ми давно чекали цього дозволу, але традиції виховання все одно не дозволять нам вільно подорожувати, навіть якщо таке право узаконили. Тим не менше, це покращить становище жінки в Саудівській Аравії. Консервативні саудити взагалі виступили проти. Сотні років усі важливі рішення ухвалювали чоловіки. Давали згоду, якщо жінка хотіла звернутися до лікаря чи влаштуватися на роботу. Прихильники норм шаріату певні, що такі правила захищають слабку стать і від небезпек, і від непоміркованих вчинків. Щодо жінок старше 30 років проблем не буде, але ті, кому від 21 до 25, вважаються підлітками. Якщо така дівчина посвариться з мамою, татом, то виходить, вона зможе спакувати валізу, сісти на літак і втекти, і ніхто їй нічого не скаже. Окрім права подорожувати, саудитки також зможуть самостійно оформлювати свідоцтво про народження дітей, подавати документи на укладення шлюбу та розлучення. Наступний етап для поборниць рівноправ'я – домогтися дозволу виходити заміж на власний розсуд і жити окремо від родини без згоди на те опікуна. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер.